Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я збираю команду французького чемпіонату сезону 23-24 вслід за УПЛ та Бундеслігою. Починаємо. Приятного вам перегляду. Традиційно із голкіпера починаємо. На воротах Бріс Самба із Лансу. 33 матчі, 14 з них на 0 та в середньому 3 сейви за гру. Гратимо ми по схемі 4-3-3. Лівий захисник Люка Ернандес. 27 матчів, 1 плюс 1 у французького захисника. Справа зіграє Ашраф Хакімі із Парі Сен-Жермен. 25 матчів, 4 забитих м'ячі та 5 пара асистів. Центральних захисників. Маркінюс із ПСЖ. 21 гра та 1 асист. Та Самуель Жиго із Марселю. 21 гра, 3 забитих м'ячі у французького центрального захисника. Три гравці, які зіграють у центрі поля. Перший – португалець Вітіння із ПСЖ. 28 матчів, 7 плюс 4. За сезон Вітіння перетворився на справді топового півзахисника. Другий – теж парижанин Варен Зер Емері. Молодий талант. 26 матчів, 2 плюс 3 у молодого таланта Парі Сен-Жермен. Проводить він насправді яскравий сезон та став одним із ключових гравців чемпіонів Франції. Та третій Фофана із Монако. 31 гра, 4 плюс 4. Я вважаю, що цьому хлопчику вже точно пора на підвищення. Вже який сезон поспіль Фофана проводить на високому рівні. Три гравці в атаці. Зліва Кіліан Мбапе. Напевно, що кращий гравець усього сезону. 29 матчів, 27 забитих м'ячів та 7 асистів. Кращий бомбардир сезону. Справа Усман Дембеле. У француза 26 ігор, 3 забитих м'ячі та 8 асистів. І в центр нападі зіграє П'єр-Емерік Аубамеянг. Габонець провів просто чудовий сезон. 33 матчі, 16 забитих м'ячів та 8 асистів. Схоже, що габонець зміг перезапустити свою кар'єру та в Марселі він вийшов на новий рівень. Браво, П'єр-Емерік! Головним тренером цієї збірної буде Луїс Енріке. 34 матчі та 21 перемога у ПСЖ на момент запису цього відео. Енріке дуже добре прийшов до Парі Сен-Жермен. Він дуже гарно збалансував цю команду. Хоч і не змогли виграти Лігу чемпіонів, але дійшли до півфіналу, вигравши Барселону та провівши дуже гарні матчі. І я думаю, що у Енріке у Парижі все вийде. Йому треба час команди будувати, він зміє. Що у нього було із Барселоною, це була просто фантастика. Тому що у ПСЖ ще нема таких зіркових гравців, як тоді були у Барселони. Переходимо до лави запасних. Джиджи Донарума 25 матчів та 10 на 0. Вандерсон із Монако 20 матчів, 3 плюс 1. Вільфрід Сінго, 24 матчі, 1 плюс 1. Тіло Керер, 14 матчів, 1 асист. Чансель Бемба, 24 матчі, 2 плюс 2. Жефрін Кондо Б'я, 25 матчів. Беджамен Буріжо, 31 гра, 9 плюс 6. Людовік Блас, 28 матчів, 4 плюс 1. Олександр Лаказе, 28 матчів, 17 плюс 2. Ель Ваї із Лансу, 27 матчів, 8 плюс 2. Плюс 2. Вісам Бен Єдер, 31 гра, 15 плюс 2. Нагадаю вам, що вся ця статистика бралась до останнього туру, тому що відео я записав трішки раніше. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться на телеграм-канал. В телеграмі всі новини із світу футболу. На цьому я завершую. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! На все добре! Побачимось вже скоро!